З нами на зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаю. Вітаю вас. У нас якраз тривога, у вас немає. Тішуся за вас. Скажіть, будь ласка, як взагалі останнім часом у Харкові з ударами від росіян? Так, на щастя, зараз нема повітряної тривоги. І хочу сказати, що останній тиждень у нас не було обстрілу. Але що стосується Харківської області, це Лозівський район, куди сьогодні спрямовано не були російські шахети. Крім цього, постійні обстріли Вовчанського району, Купінського району. Тому ситуація напружена. Ви знаєте, що стосується Купінського напрямку, то йдуть запеклі бої, незважаючи на це все, я хочу теж призвати наших харків'ян, щоб вони були максимально обережні, бо ворог дуже коварний, цинічний, і він може у будь-який час по Харкову бити ракетами С-300, тому потрібно буде максимально обережно. Ну, це в будь-якому разі цілком погоджуюся, тим більше, що можуть трапитися і неприємні такі історії, як вчора ввечері у Харкові, коли тролейбус, якщо я правильно пам'ятаю, на пішохідному переході випадково наїхав на 4 людей, 2 дорослих, 2 дітей постраждало. В якому стані постраждалі? Ну, хочу сказати, що так, такий трагічний, жахливий випадок, який стався вчора ввечері на пішохідному переході, було травмовані харків'яни, і це дуже жахливо. Зараз йде розслідування цього випадку. Хочу сказати, що водій не був у стані алкогольного сп'яніння. Це вже підтвердили експертизи, що стосується здоров'я людей, які потрапили до цього ДТП, то троє з них вже не перебувають у лікарні. Один ще залишається в лікарні. Стан його такий середній, легкий, як кажуть лікарі. Але лікарі сказали, що він ще побув у лікарні. Зрозуміло. Зважаючи на ці слова, що ви сказали, що стало трохи менше, порівняно менше обстрілів, яким чином ви готуєтеся до нового навчального сезону? Чи є шанси, що діти зможуть ходити в школу не дистанційно, а нормально? Знаєте, шанси є завжди, але я хочу сказати, що це буде залежати цілком і повністю від військових обставин, від військової ситуації. Поки що зберігається угроза того, що нас обстрілюють ракетами С-300, і тому хочу сказати, що так, звісно, ми готуємо укриття. Ми готуємо укриття у школах, які подвійного призначення. Це перш за все укриття для людей, які можуть у будь-який момент прийти до школи, прийти до цих простих укриттів і перебувати там. Але на цьому тижні я буду радитись з батьками. Я проводив зустрічі з батьками у усіх 9 районах міста Харкова разом з вчителями, директорами школ, щоб довести їм занепокоєнні щодо навчального процесу і вислухати їх пропозиції. Бо ми будемо готувати і безпечні міста для заняття офлайн, але дуже багато людей, дуже багато батьків зараз хочуть, щоб їх діти обучалися тільки в онлайн-режимі, бо є певна загроза. Тому нікого ми примусувати не будемо, щоб тільки так, щоб ходили до безпечних місць, де навчалися. Тому все буде на розсуд батьків. І тому ми проведемо такий раунд зустрічі з батьками, щоб ми послухали друг друга, з'ясували питання, що потрібно зробити, щоб якість навчального процесу була якісно поліпшена. Ну і ще один важливий момент, коли ми говоримо про підготовку, це зима, оскільки енергетики прогнозують, що зима цього року може бути складнішою, на жаль, ніж попереднього. Наскільки Харків до неї готовий, чи має він ресурси для того, щоб підготуватись?
На жаль, все може бути, але хочу сказати, що у нас був дуже складний опалювальний сезон минулорічний і цьогорічний. І знаєте, я казав, що ми 8 разів, це безпрецедентний випадок, коли ми 8 разів у Харкові перезапускали систему повністю опалювання. Тому ми дуже потужно, ретельно готуємось к наступному опалювальному сезону. І ми в рамках цього залучаємо кошти не тільки міського бюджету, а вже ті кошти ми залучаємо, але і міжнародних фінансових інституцій, міжнародних фінансових установ. І ми розпочали роботи над підготовкою до опалювального сезону зразу після того, як завершили минулий опалювальний сезон. Тому у наших планах перекласти 220 кілометрів магістральних трубопроводів. На сьогодні ми вже переложили близько 120 кілометрів магістральних трубопроводів. Крім цього, ми будемо будувати, вже почали будувати 14 таких локальних котелень у районах міста. Крім цього, 5 міні-ТЕЦів буде побудовано до опалювального сезону. Готуємо усі котельні, перевіряємо внутрідомові мережі. І хочу сказати, що на сьогодні відсоток підготовки міста Харкова до наступного опалювального сезону складає 62%. А коли плануєте вийти на 100? На 100 до початку опалювального сезону, як завжди. Ну, пане Ігоре, нехай все вдасться. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на зв'язку.